З 4 маленькими дітьми в переповнених автобусах пані Олена евакуювалась з Авдіївки. Ми виїхали з Авдіївки, евакуація на автобусах, людей дуже багато, шум, стрільба, сльози. Чоловік проводжав, каже, все буде гаразд, все буде добре, заспокоював, як міг. Прилетіла ракета і будинку немає. Ні квартири, ні дачі, нічого немає. Просто так, один фундамент, того навіть немає вже. Повертатись немає куди і як воно буде далі теж. Ми навіть не загадуємо, що буде завтра або що буде через годину. Багатодітна родина знайшла прихисток в селищі Новомосковського району. Спати дітям доводилось на піддонах. Тож малеча не приховувала радощів, коли фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива «Ukraine Relief Fund» привезли комфортні ліжка. Дівчата одразу почали їх збирати. Ліль, тобі допомогти? Ні. Сама все сама. Це спальне місце. Також дітям привезли шкільний стіл. Раніше вони робили уроки в коридорі. Старий та дуже маленький. Або тут займаються? Я раніше займалася тут. Найстарша донька Ліля навчається у 5 класі. Гарно малює і мріє стати відомою художницею. А це Іван з Харкова. Їхню багатоповерхівку на Салтівці обстрілювали 18 разів. Родина переїхала до села на Дніпропетровщині. Я тут навчився, допомагав батькові колоти дрова. Родина врятувала дітей. Взяти з собою техніку можливості не було. Тяжко було. Зараз вже все портиться, тому що вже тепло. Зараз прийшла допомога. Благодійний фонд привіз родині великий новий холодильник, комплекти постільної білизни та сучасну пральну машину. У нас троє дітей і попрати буде чим, і холодильник вже добрий буде. Можна вже і продукти зберігати. Буде краще. Родина дуже чекає кінця війни і вірить в те, що зможе повернутися додому. З Харківщини також приїхала багатодітна мати Ганна. Їхню домівку в селі Чепіль Ізюмського району вщент зруйнували російські снаряди. Тікали або стріляли? Стріляли ночі, тобто авіація, дуже була авіація. А так все там було. Повертатися нікуди, дом зруйнований. Благодійники передали родині матраци, постільну білизну та інші побутові речі першої необхідності. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива «Ukraine Relief Fund» постійно на зв'язку з багатодітними сім'ями-переселенцями на Дніпропетровщині та готові надати адресну допомогу кожній родині. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини 11 каналу.